В нас встановлені 6 панелей, потужністю кожна по 550 Вт, що в сумі дає нам 3,3 кВт нагрузки. Костянтин Линник, голова ОСББ «Задніпровська-20А». Від початку віялових відключень у 2022 році разом із мешканцями будинку почав шукати альтернативні джерела живлення будинку. Каже, для себе обрали сонячні панелі. Ми якби розраховували таким чином, щоб панелі строго дивилися на південь, тому що максимальна виробітка у сонячних панелей – це перпендикулярно до сонця. Чоловік каже, нині потужності вистачає, аби повністю задовільнити комунальні потреби, а саме освітлення під'їзду, відеоспостереження, домофон. Це робота відеоспостереження, це робота диспетчерської зв'язки для ліфтів. Тобто це ніяк не затрагує самих мешканців. Мешканці можуть у разі, якщо будуть якісь такі от аварійні, длительні відключення, тобто прийти на перший поверх, тобто ми виведемо розетки для того, щоб можна було підключити свої пристрої. 80% витрат на купівлю інвертора жителям будинку компенсували у рамках міської програми часткового відшкодування вартості незалежних джерел електроенергії, що діє з 2022 року. Самі ж панелі та акумулятор придбали власним коштом, каже Костянтин Линник. За рахунок внесків ОСББ, але так як ця сума доволі була завелика, є партнери, які нам профінансували, дали возвратну фінансову допомогу, і ми частково компенсуємо потім, тобто нам поставили обладнання у розстрочку. А от на одному з хлібозаводів міста у разі відключення електропостачання використовують дизель-генератор, розповідає генеральний директор підприємства Сергій Кучерявко. Ми закупаємо диспаливо, є у нас ліцензія на зберігання, спеціально відкривали для використовування даного генератора. І його достатньо, він може працювати цілодобово, але генерація дизельна в 3,5 рази дорожче, ніж мережна електроенергія. У разі використання генератора кіловат електроенергії вартує близько 20 гривень, натомість мережева коштує 6 гривень з урахуванням податку, каже Сергій Кучерявко. Чоловік каже, такий генератор може закривати усі потреби підприємства, як виробничі, так і комунальні. Користуються ж ним лише у разі аварійних відключень, адже завод є критичною інфраструктурою. На добу тут виробляють 50 тонн хлібобуличних виробів. Ми відвантажуємо продукцію в торгівельній мережі, і не тільки Запоріжжя, а й Дніпропетровської, і Херсонської, і Харківської області. Ну, від аварійних відключень ми не застраховані. Дизель-генератор для цього і потрібен. Ми можемо, але це дуже дорого. Карина Галунова, Максим Савчук, Данило Войтовський. Суспільне новини, Запоріжжя.